Ого! Нічого. Ти бачиш це? Це, походу, все нам. Я сподіваюсь. І це нам. Це ховай телефон! Сховав. І кому своєму не ляпай, то секретна інформація, штуку закриємо. Ще. Ну, закриємо. Голова Генштабу РФ Герасимов відреагував на нову військову допомогу для України. Сполучені Штати вперше надають Україні високоточні ракети з дальністю дії до 150 кілометрів. Та час повертатись додому, бо вдома на нас чекає ще одна незакінчена справа. Богданович, ану скажи мені, що зараз найголовніше, коли повертаєшся з Польщі в Україну? Порожняком не їхати. Правильно. Тому бери отуючий ящик і їдемо додому. В Україні. Як мене сила скофа по чужих краях, я вертатимусь додому.